День Победы. Я всех очередной раз поздравляю, но это не значит, что нам не надо больше развлекаться. Развлекаться, и вот сейчас мы изготовим новую таблетку для памяти. Да-да-да, полюбившаяся рубрика «Таблетка для памяти». Арсений Петрович Яценюк рассказывает про самого себя. Це вже як мантра. Реформи і модернізація в Україні – це певні закляття. Всі говорять, але ніхто не знає, що це таке. Видите, он про себя рассказывает. Реформы, реформы. Это то, о чем постоянно говорит Яценюк уже больше года. Но то, чего пока никто не видел, в том числе Евросоюз. Продолжим слушание. То есть прослушивание. Слушания еще нет по Яценюку. Я не хочу зупинятися на пунктах. Нічого не виконано. Які результати 2010 року? Перше. Ріст цін, інфляція і ріст всіх тарифів. Он оговорился, он имел в виду, какие результаты 2014 года, ну и уже 2015. Рост цен, рост всех тарифов. Он про себя рассказывает. Слушаем дальше. Друге. Неймовірне зростання зовнішнього боргу країни. Вот по поводу неимоверного роста внешнего долга здесь следует остановиться, сделать небольшой акцент. Наступне. Ріст безробіття в країні. Жодної реформи не проведено. Жодного реального кроку немає. Вот по поводу безработицы Арсений Петрович Яценюк любит говорить много и пафосно. Любил говорить, потому что сейчас как-то он забыл об этом. Но мы-то слушаем его, вроде бы как он про себя говорит, поэтому слушаем. Видите, ничего не делается для того, чтобы искоренить безработицу. Никаких реформ. Подолання безробіття. Найвищий рівень безробіття серед тих, хто вийшли з вищих навчальних закладів. Тому подолання безробіття – це друга частина. А вот сейчас он и циферки уже скажет. Те, що стосується робочих місць. Слухайте, в січні місяці 58 тисяч додатково збільшилось безробіття. 58 тисяч українців втратили роботу. Я не чую ні від президента, ні від уряду плану, що ми з цим робимо. Як ми даємо людям роботу, як ми даємо людям заробітну платню. Ми проголосуємо це в парламенті негайно. Я вам гарантую. Видите, гарантируют, что проголосуют за любые реформы, которые дадут возможность искоренить безработицу. Но мы не слышим ни от парламента, ни от президента никаких решений. Вы слышите? Может быть, это просто я не слышу. А теперь по поводу циферок. Там он сказал 58 тысяч за месяц. Боже мой. Давайте скажемо про те, що вже відбулося. Ми за один рік втратили 1,5 мільйона робочих місць. За один рік. Для порівняння, 2008 році, коли 2008-2009 рік, коли глянула тоді фінансова криза, при падінні ВВП на 15%, тобто вдвічі менше, ніж зараз, ми тоді втратили 970 тисяч робочих місць. Але протягом 10-11 року фактично відновили цю кількість. Как же так? Оказывается, Украина за год потеряла 1,5 миллиона рабочих мест, а Яценюк пугал нас 58 тысячами за месяц, а тут 1,5 миллиона. Вы слышите какие-то действенные решения из уст президента или парламента? Я не слышу. Що повинен зробити президент? За рік, коли він вже відбув президентом, коли він дав доручення уряду, коли він отримав неймовірні повноваження. Это он уже про Порошенко начал рассказывать. Год у власти. Что должен сделать президент? Сейчас он расскажет, что должен сделать Порошенко. Я думаю, що це був би мужній крок і правильний, як глави держави. Він виходить і каже, я не просто незадоволений цим урядом. Я відправляю цей уряд у відставку, тому що я глава держави. Вони не справились з цими завданнями. І саме тому вони повинні піти у відставку. Цього, на жаль, не було зроблено. Тут уже Яценюк начал клеймить себя по полной. Видите, Порошенко, по его словам, должен выйти сейчас через год, когда не сделано вообще ничего, и сказать, я отправляю это правительство в отставку. Яценюк требует своей отставки. Всі отримали по векселям, всі отримали посади. Жоден з них не справився з цим. Уряд іде у відставку. Тому якщо би глава держави про це заявив, ну що ж, в принципі, навіть я би сказав, що можливо щось в країні зміниться на краще. Ну, теперь даже Яценюк не может сказать о том, что что-то в стране изменилось к лучшему, потому что никто из косоруких министров, которые не могут сделать ничего, не заявляет о своем желании и готовности уйти в отставку. Во всяком случае, премьер-министр, который не сделал ничего, сидит на своем месте. Ну давай, Арсений Петрович, продолжай, клейми себя, бей, не жалей, Чапая. Але мені видається, що неможливо зреалізувати 21 реформу. Ні за рік, ні за 2, ні за 5.
Ну тому що коли беремося за все і робимо все, це означає, що нічого ніколи не виходить. Вот оно как. Невозможно просто осуществить 20 реформ ни за год, ни за 2, ни за 5. Вообще, наверное, просто невозможно. Беремся за все, значит ничего не выходит. А теперь более свежее интервью. 20 з гаком років тому Польща пройшла такі самі реформи, як проходимо ми сьогодні. Польща є членом Європейського Союзу і є одною з найпотужніших країн Європейського Союзу. У нас нема 20 років, у нас є 2 роки. З 16-го року я бачу, що Україна почне поступово рости. А теперь уже возможно осуществить кучу реформ, причем очень жестких реформ, за 2 года. Тогда было невозможно, теперь возможно. Тогда невозможно, теперь возможно. Но больше всего мне нравится, что премьер-министр видит, в 2016 году все будет улучшаться. Он видит это. Вы видите? Я бачу, Поднимите мне веки, не вижу. И опять по Порошенко бьет Арсений Петрович. Якщо президент почне з себе, якщо президент почне з свого уряду, якщо президент розпочне з свого найближчого оточення, от тоді президент має право звертатися до людей і казати: давайте боротись з корупцією. Начал ли президент с себя? Начал ли он сажать за коррупцию, за коррупционные деяния свое собственное окружение? Что-то не припоминаю. Может, вы напомните, может, кого-то все-таки посадили. А сейчас Арсений Петрович расклепает Нацбанк Украины. За что? Не поверите. За золотовалютные резервы. Я підтримую тільки одне, щоб ваш голова Національного банку і ваш міністр фінансів вийшов і пояснив, куди ви поділи за останніх 2 роки 15 мільярдів доларів США золотовалютних резервів. Пояснению вот этим вот циферкам, которые являются рекордными циферками за много лет существования истории Украины, как минимум за 5-летний период, я не слышал ни от Минфина, ни от самого Яценюка. Ну как-то не довелось услышать, куда же золотишко девается, а? Сьогодні ви святкуєте 3-й рік президента Януковича. Перестаньте говорити про минуле. Ви в цій країні керуєте з 2000 року. У вас ваш президент, ваш уряд, ваша більшість. Ви 3 роки при владі, а ви все про попередників розповідаєте. Уже Азаров сам став попередником сам до себе, тому що ви його перепризначили. А это он опять о себе, но путается просто с фамилиями. Он хотел сказать следующее. Вы уже больше года у власти. Ваш парламент, ваш президент, ваша коалиция, оппозицию вы уже под коврик просто запрятали, забили уже, под шконку загнали. Но при этом вы постоянно говорите, что у нас проблемы, потому что Янукович вывез КАМАЗы золото, потому что там Азаров, накерував и тому подобные вещи. А когда надо объяснить коррупцию в стране, вы объясняете, так это же они виноваты, потому что их диверсанты прочно окопались в нашем чистом, некоррупционном правительстве и Верховной Раде. Розумієте, вони ж нікуди не ділися після революції. От вони всі сидять на своїх місцях. Якщо верхній ешелон ми змінили, так внизу вони окопались, сховались, перемалювались. И это все они везде, везде. Теперь Арсений Петрович расскажет нам про смертность, рождаемость и смертность. А минулого місяця народжуваність над смертністю мінус 13 тисяч. 13 тисяч людей більше померло, ніж народилося. Что, Арсений Петрович? Ви, якщо будете бачити президента, ви йому перекажіть, що ми вимагаємо, щоб в Брюсселі він домовився за безвізовий режим, і ми, як опозиція, проголосували за резолюцію для того, щоб українці безвізово їздили. Щоб Україна підписала угоду про політичну асоціацію і економічну інтеграцію, щоб ми були частиною Європейського Союзу. Слушаюсь, Арсений Петрович. Видите, как нарезал задач. Но сейчас уже их президент год у власти. Вы что-то слышали из вышеперечисленного? А, да, ассоциацию подписали. Как много она дала Украине.
безвизовый режим, все нормально, и мы, конечно же, часть Евросоюза. Ну, судя по флагам Евросоюза, которые ни к селу, ни к городу вывешиваются на каждом торжественном мероприятии, хотя мы не являемся членом Евросоюза, мы уже все-таки стали частью Евросоюза. Арсений Петрович спросил, увижу я президента, чтобы я ему там передал. Так вот же он, Петр Олексійович Порошенко, президент України. Коли ми задаємо питання, хто несе відповідальність за те, що в магазинах немає гречки, за такі настрої, які на сьогоднішній день панують. І в цьому залі, я думаю, що цей настрій в залі є певним відображенням настрою в суспільстві. На жаль, можемо сказати, що після тих проведених змін до Конституції, після тих проведених змін по концентрації влади, всю відповідальність за цю ситуацію взяв на свої плечі президент України Віктор Федорович Янукович. Это он тоже, видите, оговорился, Виктор Федорович Янукович. А на самом деле он хотел сказать, что вот за все вышеперечисленное, плюс колоссальный рост тарифов, плюс безработица, плюс обнищание населения, несет личную ответственность президент Украины. Украины, не России. Просто сейчас немного приоритеты поменялись, потому что Петр Алексеевич президент Украины. Поэтому он говорит, что виноваты вон там, вот, вон те. Войнушка на Донбассе очень сильно виновата в том, что коррупция процветает в Киеве. И в том, что в Киеве пенсионерам нечего жрать. Вот сейчас он подтвердит мои слова. С одной стороны, это возможность, а с другой стороны, это ответственность. Если реформы не делаются, если все идет не так, виноват президент. Петр Олексійович, так це ти про себе, да? Це з одного боку можливість для того, щоб робити, творити реформи, змінювати країну на краще. З іншого боку відповідальність. У випадку, якщо реформи або не робляться, або йдуть не так. А теперь супер уникальные кадры. Президент Украины Петр Алексеевич Порошенко рассказывает о президенте Украины, забыл уже, как его зовут, Викторе Федоровиче Януковиче. Позиція перша. Це те, з чого почав президент, авторитет України в світі. І позиція друга. Економіка і фінансово-банківський сектор. От я можу сказати, що очевидним успіхом президента за цей рік, що пройшов, це була чесна перемога на президентських виборах. Очевидно, вона була визнана в світі, нехай був невеликий відрив, але це були чесні, прозорі вибори, де народ визначав владу на наступні 5 років. І це визнав весь світ. Спасибі вам. Вот так вот. Народ определился с Виктором Федоровичем Януковичем, которого мы, не дождавшись срока перевыбора, снесли в результате кровавого восстания в Киеве. Но Петр Алексеевич тогда не говорил о том, что может вот так вот произойти, что кто-то кого-то снесет, что убьют там 100 человек, что потом убьют 1000 человек, что разрушат все. Нет, он говорил, что народ выбрал президента на честных демократических выборах. И это позитив. Далее. Європейський парламент прийняв резолюцію, де чітко вперше за свою історію наголосив: ми, дякуючи демократичним виборам, відкриваємо європейську перспективу для України. Вот оно как оказывается. Двери Европы, которые сейчас захлопнулись перед носом новой Украины, распахнулись тогда. Но это не мои слова, это слова Петра Алексеевича Порошенко. Он же за свои слова отвечает, правильно? Я також можу наголосити, що ми маємо очевидні успіхи. Олексій, я думаю, що як людина, яка розбирається в економіці, як і моїм партнерам по Раді, може підтвердити слова, що нам протягом 2010 року вдалося втримати стабільність курсу національної грошової одиниці. На сьогоднішній день ми маємо абсолютно суттєве збільшення стабільності банківської системи, ми маємо зростання. Вот так вот оказывается. Оказывается, в 2010-2011, по словам Петра Алексеевича Порошенко, президента Украины, наблюдался рост, наблюдался позитив. Вот так вот. Ми не розуміємо, куди ми йдемо. Идете вы к Ждем следующих таблеток для памяти.